Лідія Положій, яка працює у дитячому екологічному центрі на Мандриківській, зітхає. Глиняні потоки тут стали нерідкісним явищем. Постійні суви, а відтак засмічення ґрунту не дають нормально існувати не лише людям, а й дендропарку, що поруч. Ми знаходимося зараз з вами на території нашого дендропарку. Ви уявіть собі, що тут ми були посаджені 14 берез, 12 дубів, ось один тільки остався, вижив. Ми не знаємо, у нас це дітей. Ми не можемо довести сюди, вони всі в грязі, ви ж розумієте, що в нас кожен день по 100 дітей приходить. Мешканці Мандриківки певні, винні не лише суви. У їх районі хронічно забиті внутрішні комунікації, канави та стоки. Кілька разів їх прочищали працівники гідроспоруд, але проблема так і залишилася. Ми мучаємося, живемо, не ходимо. Людям стидно сказати, що я не свинья, я просто... Хожу по такой дороге, и деться некуда. Это ж низина, и вот оно должно было идти все в Днепр. Но люди, как свиньи, бросают туда все. А потом глины, дошло до глины. Как идет дождь и снег, оно все идет через верх, и вот это все заливает. У міськраді Дніпра про проблему знають, але пояснюють, поки що боротися з ними можна лише локально. Бо потоки глини, що йдуть зверху з південної залізниці, не лише заливають вулицю, але й забивають ті самі комунікації. Отже, заміна прокладок або труб – це питання може вирішити лише тимчасово. Це перспектива 2-3 років, тому що там об'єм роботи колосальний, і просто замінити лівневу каналізацію і все – ні. Ми будемо йти поетапно. Вначале ми зготовимо підпорні стінки во всіх острих містах, потім увеличимо кількість дождеприйомників, їх глибину, увеличимо об'єм пісколова для того, щоб була можливість улавлювати всю цю глину. Тобто плануємо завершити проєктування не раніше августа цього року. Сам проєкт кардинального ремонту планують завершити не раніше літа цього року. І поки його готують, глина сюди повернеться ще не раз, враховуючи, що вулиця знаходиться в низині. А це означає, що кожні нові опади, на жаль, знов нестимуть породу по схилах у двори людей та на проїжджу частину. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».